сьогодні розпочато поточний ямковий ремонт міських комунальних доріг. Через погані умови, трошки пізно ми почали ці дорожні роботи, але вже заключена угода з тернопільським підприємством, яке виконує дорожні роботи. Виконуються роботи по сучасних технологіях, на сучасних дорожніх автомобілях. Це робиться дуже швидко, якісно і ефективно. В міському бюджеті на 2016 рік передбачені кошти 600 тисяч гривень. Зрозуміло, що цих коштів недостатньо, але сподіваємося, що при перевиконанні міського бюджету за перше півріччя буде розглядатись питання і додаткові кошти будуть скеровані на ці дорожні роботи, щоб покращити технічний стан міських комунальних доріг.